Параграф 21. Основні процеси життєдіяльності квіткової рослини Кожній квітковій рослині властивий ріст і розвиток, завдяки яким вона збільшується, утворює нові корені, пагони та інші органи. Для цього рослина повинна отримувати іззовні необхідні її речовини і енергію, тобто живитися. Рослина здатна поглинати речовини виключно у вигляді розчину або газу. Джерелом води і розчинених у ній мінеральних речовин є ґрунт. Функцію їх поглинання мінерального живлення виконують корені, які водночас закріплюють рослину у ґрунті. Грунт складається із нерозчинених Неорганічних часток, органічних часток гумусу, повітря і води, в якій розчинені мінеральні речовини. У найбільшій кількості рослина поглинає сполуки нітрогену, фосфору і калію. Особливо важливими для рослини є сполуки нітрогену, які вона здатна засвоювати тільки з ґрунту, хоча в повітрі його частка складає близько 78% від об'єму. Достатньо великій кількості рослина поглинає кальцій і фером, багато інших елементів, хоча і містяться в рослині у дуже невеликій кількості, але також необхідні для її життя. Якщо в ґрунті якихось мінеральних речовин недостатньо, то рослина голодує. Для збагачення ґрунту поживними речовинами людина вносить до нього добрива. Органічні добрива, гній, перегній тощо, повільно розкладаються в ґрунті до доступних рослині мінеральних сполук. Мінеральні добрива калійна, селітра, суперфосфат тощо. Розчиняються у воді ґрунту і їх складові безпосередньо поглинає рослина. Необхідні для життєдіяльності органічної речовини рослина синтезує сама, але для цього їй. Окрім мінеральних речовин, необхідний вуглекислий газ і енергія сонячного світла. Їх вона отримує за допомогою листків, що знаходяться у повітрі і забезпечують повітряне живлення. При вирощуванні рослин у відкритому ґрунті можна збільшити вміст вуглекислого газу. Поверхневому шарі повітря, якщо внести багато органічних добрив, вуглекислий газ виділяється мікроорганізмами під час розкладення органічної речовини. Особливо вдячні такому підживленню огірки, кабачки, дині та гарбузи. Ви вже знаєте, що фотосинтез не лише забезпечує рослини необхідними для її життя органічними сполуками, але й фактично перетворює енергію сонячного світла у доступну для живих організмів форму. Здійснюють фотосинтез усі зелені надземні частини рослини, але найголовнішу роль відіграють листки. Щоб відбувався фотосинтез, рослині потрібна вода, вуглекислий газ і світло. Для найкращого росту рослина вимагає певної освітленості та певної температури. Нестача будь-яких елементів мінерального живлення також негативно впливає на фотосинтез, дихання дає можливість використовувати для потреб рослини енергію. що… Вивільняється під час взаємодії органічних речовин з кисним повітрям. Цей процес відбувається у мітохондріях. Дихають усі органи рослини, як підземні, так і надземні. Якщо під час фотосинтезу утворюється кисень і споживається вуглекислий газ, то під час дихання використовується кисень, а виділяється вуглекислий газ. При достатньому освітленні рослина виділяє кисню значно більше, ніж споживає, а от у темряві вона його не утворює. Натомість, під час дихання. Поглинає кисень і виділяє лише вуглекислий газ, тому не рекомендують спати у замкненому приміщенні з великою кількістю рослин. Організм людини може відчути кисневе голодування. Газообмін необхідний рослині для поглинання кисню з повітря і виділення вуглекислого газу під час дихання або поглинання з повітря вуглекислого газу і виділення кисню під час фотосинтезу. Особливе значення для рослин має випаровування води, виділення води з рослини у газоватому стані. Воно здатне дещо знизити температуру тіла рослини і захистити її від надмірної спеки. Найбільш інтенсивно здійснюють газообмін і випаровування води надземні органи, в першу чергу листки. Однак важливіше те, що рослина може поглинути із ґрунту рівно стільки води, скільки вона випаровує в атмосферу. Тому саме випаровування робить можливим рух води. З розчиненими у ній мінеральними речовинами від кореня до листків. Одночасно продукти фотосинтезу транспортуються від надземних органів рослини до кореня. Особливу роль у процесах транспортування води з розчиненими в ній речовинами відіграє стебло рослини, воно зв'язує кореневу систему з надземною частиною рослини, цілісний організм. Цілісність рослинного організму визначається зв'язком між його окремими органами, який забезпечує їхню співпрацю. Здатність утворювати нові органи та рости протягом усього життя дозволяє рослинам отримувати доступ до сонячного світла і нових джерел мінеральних речовин. Рослини не здатні активно пересуватись у просторі, але можуть перерости на нове місце. Корінь і пагінь, що забезпечують перебіг усіх процесів життєдіяльності та визначають ріст і розвиток кожного рослинного організму, називають вегетативними органами, тобто такими, що забезпечують ріст рослини. Висновки. Корінь і пагін є основними вегетативними органами рослин. Корінь підземний орган рослини, який забезпечує закріплення рослини в ґрунті та мінеральне живлення. Пагін надземний орган рослини, який забезпечує газообмін, фотосинтез і випаровування води. Ріст та утворення нових органів протягом усього життя є важливим пристосуванням рослин як прикріплених організмів до освоєння нового. Життєвого простору